З метою підтримки та розвитку творчого потенціалу учнівської молоді міста на базі Коростенської міської станції юних натуралістів було проведено виставку «Барви Полісся», де свої роботи презентували всі загальноосвітні школи міста та станція юних натуралістів. Роботи були представлені за такими напрямками – правоохоронна робота та екологія, дослідницька робота, аранжування з природного матеріалу і штучних квітів, українська народна вишивка за темою «Килимок», українська народна іграшка, флористика та вироби з природного матеріалу. Виставка «Барви Полісся» – це творчий звіт природоохоронної роботи навчально-виховних закладів міста. На виставку представлені роботи більше ніж 30 заочних конкурсів та акцій, таких як «Юний селекціонер», «Парки легені міст і сіл», «Джміль та бджілка», «Географічний майданчик в дії», «До чистих джерел», «В об'єктиві натураліста», «Конкурс проєктів озеленення інтер'єру та ландшафтного дизайну», «Моніторинг стану оточуючого середовища глоби», «Юнатівський зеленбуд», «Птах року бджолоїдка» та інші. Більше 200 індивідуальних та колективних робіт презентували учасники виставки. Кращі роботи будуть демонструватися на одноіменній виставці «Барви Полісся» в обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. Хочеться відмітити, що у минулому році школярі міста та вихованці станції юних натуралістів вибороли 27 призових місць під час різноманітних конкурсів та отримали дипломи, грамоти, подяки, сертифікати як обласного, так і всеукраїнського рівня. Приємно зазначити, що з кожним роком зростає рівень підготовки юних коростенців, які представляють яскраві та змістовні композиції за всіма розділами виставки «Барви Полісся».